Ігор Лущан вступив до Академії прикордонної служби 2016 року. Хлопець родом з Дніпропетровщини, каже, обирав військовий навчальний заклад в час, коли на Донбасі вже йшли бойові дії, свідомо. Нині він отримав офіцерські погони і незабаром поїде на перше місце служби – до Харківського прикордонного загону. Тож ділиться спогадами про роки, проведені у Академії імені Богдана Хмельницького. Мені спочатку старшокурсники говорили, що незабутнє – це присяга і випуск. Я спочатку не розумів, чому, тому що я з цивільної молоді прийшов після школи. Спочатку було мені тяжко, але згодом мене навчили. Академія мене зробила дисциплінованим, і я навчився приймати швидко рішення і проявляти командирські якості. Цього року первинне офіцерське звання отримали 260 випускників. Проходитимуть службу юнаки та дівчата в усіх прикордонних загонах, за виключенням тих, що розташовані в зоні проведення операції об'єднаних сил. Аби матеріальне забезпечення наших захисників було на гідному рівні, парламентарі працюють над вдосконаленням законодавства. Необхідна мотивація, яка дасть можливість молодим офіцерам отримати житло, щоб їхні сім'ї не думали, як батько мав би десь заробляти в іншому місці кошти, а безпосередньо нести звання офіцера, отримувати вдячність від своєї держави. Головне завдання прикордонників – забезпечити охорону та оборону державного кордону в умовах гібридної війни з Росією. Тож наступного навчального року академії планують збільшити державне замовлення. У 2020-му розподіл на місця служби курсантів-випускників відбувався за новою системою. Кажуть, 87% молодих офіцерів результатами задоволені. В цьому році забезпечили розподіл на первинні посади на основі рейтингу. Тобто курсант за роки навчання сформував свій особистий рейтинг. За цим номером по рейтингу він заходив до розподілу і обирав всі посади, які були йому доступні. Ті, які залишилися після заходу його попередників, ті, хто мав кращий рейтинг. У Хмельницькому з 2016 року діє програма військово-патріотичного виховання. За словами міського голови Олександра Семчишина, влада постійно підтримує навчальний заклад оновленням матеріально-технічної бази. Випускники наші 11 класів обов'язково проходять профорієнтацію, урок захисту вітчизну на базі академії, на полігонах, на спортивних змаганнях. Крім того, це постійне патріотичне виховання, яке проводять курсанти і офіцери академії. Ну і, звичайно, це матеріальна допомога. Зміцнення матеріально-технічної бази. Вступивши до Академії прикордонної служби, юнаки та дівчата опиняються у вирі військового життя. З першого курсу опановують ази армійського фаху. Протягом навчання вони вивчають основи тактики медичної та вогневої підготовки у теорії та на практиці. Усе для того, аби вміти гідно реагувати на можливі виклики. Хочеться, щоб всі ці юні, ще вчора курсанти, а сьогодні вже дорослі люди, справжні патріоти, справжні офіцери, щоб вони з гордістю несли звання прикордонника, щоб вони все те, що вивчили тут, використовували, знову ж таки, тільки з мирною ціллю. З огляду на карантинні заходи, цьогорічний випуск офіцерів-прикордонників відбувся без присутності рідних. Однак багаторічних традицій випускники таки дотрималися. Я патріот, являюсь патріотом України, готов захищати на будь-яких рубежах нашу державу і взагалі дбати про нашу країну. Тетяна Очеретнюк, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.